Друзі, файний ранок продовжується. Ми сподіваємося, ви вже давно прокинулися і одягнули зручний одяг, тому що прямо зараз у студії файного ранку відбуватиметься прямо ефірна ранкова руханка, яку виконуватимуть Наталя і Поліна Тяжолі. Доброго ранку. Доброго ранку всім. Як ми на перших наших випусках, які ми знімали, говорили, що для цієї руханки нам потрібні в першу чергу діти. Так, діти в нас є, тому в принципі... Аго, діти, покидайте! Так що піднімайте своїх дітей, якраз є ще час до школи. І починаємо. Для того, щоб почати наше таке міні-ранкове тренування, так, потрібно спочатку робити розминку. Обов'язково, в нас завжди все по скороченій програмі. Ви, якщо маєте час, аби картинка виглядала максимально ефективною, вправи були не зіпсовані. Так. В кадрі залишається тільки Наталя та Поліна Тяжолі, а ведучі файного ранку плану направляються добивати свою ранкову каву. Добре, добре. Угу. Так, лопатки вперед, назад. Обов'язково ровно. Вдих, видих. Потягнули праву ручку вперед, ліву. Підводимо лопатки назад, грудною клітку тягнемося вперед. Ми вже це робили неодноразово, вже всі вміють і знають, як це робити. Так? Виставили ручки. Так? І працюємо в лікті. Угу. Так. Пропрацьовуємо в ліктях. І в інший бік. Угу. Обов'язково дихаємо, не затримуємо дихання і не даємо йому бути таким хаотичним. Руки поставили в замок і працюємо. Так, посміхаємося. Угу. Дуже рано став. Гусениці, так? Ну, нехай буде. Добре. Поставили руки на пояс, праву руку підняли над головою і потягнулися. Раз, два, три. Поміняли руку. Раз, два, три. І ще. Раз, два, три. І ще так само. Добре. Поставили руки на пояс і робимо кругові оберти тазу. Крутим, крутим. Угу. І в інший бік. Я завжди кажу, що, звичайно, розминка повинна тривати значно довше, але так як в нас трішки обмеження по часі, тому ми робимо і скорочену розминку, і скорочене тренування. Ваша розминка повинна тривати мінімум 10 хвилин. Навіть якщо ваше тренування складає 10 хвилин також. Так? Тепер ліве. Угу. Максимально в сторону відводимо колінку. Добре. Носочок поставили в піду. І прокручуємо. Трішки прохрустіти суглобами, нікому не завадить зранку. Так, поміняли. Потягнулися вперед. Випрямилися. І вперед. І випрямилися. І ще вперед. І випрямилися. І ще раз. Добре, молодці. Так, наша перша вправа сподобається всім, і дорослим, і дітям. Тому що вона, крім того, що не є зовсім такою легкою, але вона є веселою, драйвовою і обов'язково ніби вам настрій. Для того потрібно одному з учасників, так, якщо є нас двоє, вийти в рівненьку планочку, виставити долоні чітко під плечем, а інший учасник перестрибує. Так, цю планочку опускається з боку і виконує відтискання. Угу. Таким чином працюють обидва, в нашому випадку обидві, тому що в планці стояти також непросто. Добре, після того, як хтось з учасників уже втомився, так? Ми можемо помінятися. Виходимо в рівненьку планочку, так? Не згинаємо колінка, добре? І повторюємо все те саме. Відстрибнули, зробили відтискання. Перестрибнули. І з іншого боку. Так, я думаю, що з мами досить. Вставай, Поліна. Виконуємо цю вправу, доки не стомимося.
це приблизно 10-12-15 таких перестрибувань. Так, я думаю, що більше не буде сенсу і не буде бажання. Так, наступна вправа. Цікавості не буде. Добре. Для наступної вправи нам потрібно опуститися тазом на п'ятки. Спинку тримаємо рівненько. І спочатку виставляємо праву, ліву і рівненько піднімаємося. І знову опускаємося. Угу. І з п'яточки піднімаємося вверх. Важливо тримати рівненько спину. Так? І працювати п'яточкою для того, щоб піднятися. Угу. Так, добре, достатньо. І ще хотіла би сказати, що є дуже важливо, після кожного тренування потрібно робити що, Поліна? Розтяжку, обов'язково розслабити м'язи. Заминку, так? Обов'язково, тому ми потягнемось вперед, тазом тягнемося назад, ручками тягнемося вперед. Якомога далі відтягуємося і щоразу опускаємося нижче, нижче, нижче і ще раз нижче. Так, важливо тягнутися животом до бедра і спинку не скручувати. Колінки залишаються прямі, так? Опустилися якомога нижче і по черзі згинаємо праве і ліве коліно. Праве, ліве. Тоді правий носочок підтягнули на себе, не згинаючи жодне колінко. Угу. Спинку залишаємо прямою, поміняли, потягнули лівий носочок. Добре. Правою ногою зробили крок назад. Угу. Колінка в нас залишаються прямі, не згинаємо їх. І тягнемося животом вперед до прямої ноги. Угу. Робимо глибокий вдих, глибокий видих. Дуже важливо в цей момент правильно дихати, тому що м'язам необхідно розслабитися. Пробуємо підняти на себе ще лівий носочок. Угу. Піднялися, поміняли. Тепер лівою ногою крок назад. Угу. З прямою спинкою опускаємося вниз до прямої ноги. Угу. Робимо вдих, видих. Не повинно бути якихось різких рухів. Потягнули носочок на себе. Добре. Праву ногу поставили позад лівою. Так, коліна залишаємо максимально прямими. І тягнемося ручками вниз. При тому стараємося відтягувати таз назад. Спинку залишати прямою. Угу. Тримаємо баланс. Добре, піднялись. Поміняли. Угу. Якомога ближче стопа до стопи, так? І тягнемося вперед. Я тільки дивлюся, чи я... Як я виглядаю, коли згинаюся. Боже. Дихаємо. Задня частина бедра гарно тягнеться. Підіймаємося. Робимо повільний вдих. І видих, розслабилися внизу. І ще вдих. І видих. І ще разок вдих. І видих. І з круглою спинкою повільно розкручуємося. Ось так такою колисочкою наверх. І все. Дівчата, спасибі. Насправді це було драйвово. І ти з Поліною, коли розминаєшся, виглядаєш просто неперевершено. Але як виглядає Михайло Павленти поза кадром, коли намагається розминатися? Михайло Павленти виглядає цілком нормально, так як і кожен поважний, поважаючи себе чоловік з самого ранку. Так. Чоловік за що відповідає? За те, аби дружина там, чи жінка і дитина були так би, не те, що прославлені, але просто, щоб вони були
наведу. Я вже встиг в своїй соціальній мережі поділитися, відмітити, що Полінку тяжело, що Наталю тяжело. І вже скажу, вже навіть одна людина відписала, сказала, ну от хочеться вам з самого ранку вже оце от робити ті всі завдання. За старання і за креативність. Дякую, Полінка. Тобі дякую взагалі, що ти в такий ранковий час ще перед школою, ще потім в школу дитина йде. Ну, це взагалі, я не знаю. Мама... Вона молодець. Зараз би розказувати однокласникам, де вона була, обов'язково завтра вже не буде того ефекту. Це вже привід для того, щоб мама ще хоч дитині купила якийсь солодкий. Як будемо потім маму розкручувати? На солодощі чи на якісь цікаві і смачні страви, які мама приготує, знову ж таки, в своєму інстаграмі поділиться солодощі. З нами новинки? На солодощі. Ну, мама поки що не готує, мами марафон ще не почався, тому обійдемося просто якимись смаколиками. Друзі, ви не маєте іншого виходу. Сьогодні 8-й день нашого челендж ще триває. Тому хто ще не приєднався, приєднуйтеся до нас обов'язково.